92-му році вже минулого століття цих результатів відбувався фестиваль «Пересвіти». І мені потрапила аудіокасета із записом однієї пісні з цього фестивалю. Вже пройшло понад 20 років, але ця пісня, яку я там почув, вона надзвичайно бентежить. І вже більше як 20 років я не можу встановити автора. Ви послухайте і порівняйтесь з тим, наскільки вона близька нашому сьогоденню. Україно, не втрачай свій можливий.